На Хмельниччині збільшилась кількість випадків отруєнь чадним газом. Чи винні у цьому генератори і де правильно їх встановлювати, аби попередити біду? Хочуть перейти до іншої церкви. Частина жителів кількох сіл Сатанівської громади організовують голосування про перехід з Української православної церкви до Православної церкви України. Бачила, як розстріляли дітей, що розповідають вимушені переселенці, які оселились у будинку милосердя у Городку. Виконуючи бойове завдання під Бахмутом Донецької області, загинув командир кулеметного взводу роти вогневої підтримки Віталій Оржиховський. Чоловік родом з Наркевицької тергромади. Про це повідомила голова Наркевицької селищної ради Любов Гула. Віталію Оржиховському було 48 років. У боях під Бахмутом також загинув Артем Алексєєв, чоловік родом села Гончариха Старосинявського району. Проживав у багатодітній родині. Артем 2002 року народження. Про це повідомили у прес-службі Старосинявської селищної ради. За їхньою інформацією, до лав ЗСУ Артем Алексєєв вступив у березні 2021 року. Станом на 15 грудня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 96590 російських військових. Противник втратив 2975 танків та 5946 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 1943 артилерійських систем, 406 реактивних систем залпового вогню та 211 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 281 літак, 1644 безпілотних літальних апарати та 264 гелікоптери, автомобільної техніки та автоцистерн 4563 одиниці, спеціальної техніки 172. За 295 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 16 кораблів та катерів, збито 592 крилаті ракети. Зараз електрика є, але електрогенератор стоїть на вулиці про всяк випадок. Там його вмикають за потреби, розповідає бариста Наталія Гриб. Роблять це останні два тижні, аби не зупинити роботу кав'ярні. З нашим теперішнім життям, якби зі світлом, щоб мати роботу і працювати, і надавати так само людям каву, ми змушені були придбати генератор, який обслуговується, його обслуговують якби люди. Він стоїть на вулиці, ніякі гази, запах, нічого якби не потрапляє. І ми його вмикаємо, коли пропадає світло. І так само, коли появляється, ми його вимикаємо. Начальник управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Хмельницькій області Сергій Яцух розповідає, електрогенератори варто встановлювати на вулиці. Придбати генератор в авторизованій точці продажу, не на стихійному ринку, щоб він був забезпечений інструкцією заводу виробника і суворо її дотримуватись. Встановлювати генератор необхідно на відстані не менше 6 метрів від будівель, споруд і відповідних вікон, дверей будівель та споруд. Сергій Яцух говорить, фахівець має встановлювати електрогенератор. На прилад не повинні падати опади. Заправляти його потрібно вимкненим. Забороняється вмикати електрогенератор безпосередньо в розетку електромережі. Є декілька вимог по зберіганню пального. Воно не повинно бути в житлових приміщеннях і на відстані не менше 10 метрів від самого встановлення генератора. Також, якщо це житловий сектор, необхідно слідкувати за його роботою. Коли згорає паливо, на якому працює електрогенератор, утворюються речовини. У закритому приміщенні людина ними може отруїтися, розповідає заступник директора Хмельницького обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф з оперативної роботи та медицини катастроф Юрій Донюк. Людина не може зрозуміти, чому раптово їй стає зле. Вона запаморочиться голова, дискомфорт в області серця, може бути навіть до судового. Дуже чутливі діти, звичайно, тому що їм достатньо невеликої концентрації в навколишньому середовищі продуктів згорання оцих цього чадного газу, і вони відразу відчувають ці явища отруєння. В холодну пору більше є випадків отруєнь чадним газом, каже Юрій Донюк. За його словами, за останні два місяці на Хмельниччині їх було 8. Якщо людині не надати першу медичну допомогу, вона може загинути. Перш за все, припинити поступлення газу в приміщення, відкрити двері, вікна для того, щоб надходило свіже повітря, і людину винести на свіже повітря для того, щоб їй дати достатню кількість кисню. Сергій Яцух розповідає, у квартирах та будь-яких приміщеннях заборонено встановлювати електрогенератори, які працюють завдяки пальному. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.
Частина прихожан Свято-Георгіївського храму села Юрінці, що у Сатанівській громаді, виявила бажання перейти з Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України. Поспілкуватись із священником стосовно переходу до Православної церкви України, жителі сіл Юрінці та Покрівка Сатанівської громади, що є прихожанами Свято-Георгіївського храму, прийшли вже вдруге. На порозі настоятель храму отець Петро Бабак та благочинний Городоцького округу отець Олексій Добош запрошують людей зайти до церкви, на що ті не погоджуються. Жителька Юрінців Аполінарія Бурак пояснює, через те, що до храму приїхали жителі села Клинове, що за 15 кілометрів від Юрінців. Що поприїжджали такі побочні, хай наші, бо люди, Покрівка і Юрінці, но Клинове сюди нічого не мають, а вони всі поз'їжджалися сюди. Яке вони право? Ми рішаємо. Коли прихожани все ж заходять до храму, благочинний Городоцького округу отець Олексій Добош пропонує скласти протокол та проголосувати за перехід до ПЦУ всіх охочих відразу ж, та пояснює, чому до храму приїхали жителі Клинового. Голосувати, приймати участь у зборах і голосувати мають право, ось тут є пункт 1-2, хто має право приймати участь у зборах, мають право люди, які є членами цієї громади. Не жителі всі Сатанова чи Юринець, а ті, які є членами цієї громади. Далі благочинний пропонує усім присутнім зареєструватись на зборах та проголосувати, аби прихожани храму за умову 2/3 голосів змогли зареєструвати статут релігійної громади Православної церкви України у військовій адміністрації. Провести голосування прихожани, що бажають перейти, не погоджуються. Житель Покрівки Юрій Берніцький пояснює через те, що не всі жителі сіл присутні. Зараз багатьом людям невозможно прийти. І зараз ви пропонуєте, щоб ми проголосували. Значить, якщо голосування буде, значить голосування буде по паспорту, який приписаний на Юрінцях і Покрівці. Так, все. Так. Більше немає питання. Покрівка і оці канонічні церковні вимоги, що є членами ж самі цієї громади, не інших конфесій, не ті, які люди безвідносні. Це зрозуміло нам. На зборах домовляються, що вирішать день проведення голосування та повідомлять про нього всіх прихожан. Після домовленостей люди спілкуються з настоятелем стосовно його церковної та громадянської позиції. Жителька Юрінців Аполінарія Бурак запитує, чому отець Петро не присутній на похоронах військових разом зі священниками інших конфесій. А що нема нашого отця Петра? Що нема? Що він нашого солдата, якого ми під мирним небом тут живемо, ми не чуємо вибухів, нічого. Що отця Петра коло нас нема? Отець Петро показує листок з іменами військових, за яких, каже, молиться постійно. Після тривалих дискусій прихожани розходяться. Коментарі настоятель говорить, є патріотом своєї країни, молиться за мир, але до Православної церкви України не перейде, навіть якщо 2/3 прихожан проголосують. Я би не мав права служити. Я, як священник православний, забороняється мені сослужити іншими конфесіями. Це заборона є, апостольське правило. Я вірний служінню нашій Української православної церкви під керівництвом блаженнішого Онуфрія. Якщо, звичайно, вони скажуть, що звільнити Божий дім, я звільню, буду індивідуально молитися. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина. У Городоцькому будинку милосердя доглядають за хворими, лежачими і хоспісними пожильцями. Мешкають тут і вимушені переселенці. Харків'янці Галині Скопінцевій 85. Вона каже, має букет хвороб і тут нею опікуються. Поліартрит, бронхіальна астма, друга група, гормонозалежна. Тут вони нянькаються з усіма. Обов'язково кожного дня перевірка тиску, температури. Жінку привезли сюди з Полтавської лікарні, куди вона потрапила після травм під час обстрілу в Харкові. Оце було все здерте, тому що чомусь мені заманулося припасти на бетонну плиту. Укриття у нас не було. Були у сусідів. До сусідів ходили всі, хто там поміщався, сидячи, лежачи, як угодно. Цим спасалися. За її словами, обстріли були постійні. Від її багатоповерхівки, каже, залишився лише один під'їзд. Та найстрашнішим з усього, що бачила, розповідає, був розстріл дітей, які йшли в крамницю по хліб. Двоє діток ідуть по дорозі і вдруг лягають, бо їх розстріляли. Це не укладається у голові. Дітей, які йшли в магазин за батонами.
Свою пенсію жінка віддає будинку милосердя за їжу, тепло і медичний догляд. Харків'янин Вадим Тютя не має змоги платити за перебування. Розповідає, потрапив сюди після ампутації ноги. Я хотів бігти в бомбосховище, але де стояв там і впав. Просто вона оніміла, я іти не міг. Нікуди. Із його слів, він православний, та з лікарні його забрав до себе додому католицький священик і направив його в городок. Директор будинку милосердя, настоятель парафії, отець Віктор, розповідає, у допомозі не відмовляють нікому, незалежно від релігійної приналежності та платоспроможності. Чоловік без ноги, не мав праці, не має ні пенсії, ні зарплати, нічого. І це якби був єдина можливість порятунку для нього. Від 24 лютого до їхнього будинку приходили, приїздили по допомогу чимало людей і допомагали всім. Благодійниками стали католицькі священики Європи, Америки та прихожани, каже священик. Я звертався, наприклад, до священиків, що поможіть нам. І люди приносили на парафіях продукти, медичні речі, памперси, багато тих речей, про котрі ми просили. І це було дуже багато людей. І могли приймати сюди. За його словами, скільком людям допомогли, не рахували. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина. Сьогодні ми будемо плести новорічну цукерку. Вона плететься на проволоці та не дуже складно, тобто дуже легко. Для початку треба обрати кількість бісеру. Це 11-й майстер-клас Ксенії Сердюк у Хмельницькому освітньо-культурному центрі «Гончаренко Центр». 10-річна майстриня щотижня по суботах навчає дітей та дорослих бісероплетінню та збирає кошти на допомогу українським воїнам. В мене є захоплення, це бісероплетіння, та саме їм я вирішила допомагати Збройним силам України. В мене є сторінка в Інстаграм, я продаю свої роботи та всі зароблені гроші відношу на допомогу ЗСУ. Передала понад 20 тисяч гривень. Війна застала сім'ю Ксенії у Покровську Донецької області. Звідти родина евакуювалась до Хмельницького, розповідає партнерка освітньо-культурного центру Романа Цісар. Спочатку дівчинка відвідувала у центрі уроки англійської мови, а згодом і сама запропонувала проводити майстер-класи з бісероплетіння. Ми, звісно, прийняли цю пропозицію, і на сьогоднішній момент дуже багато діток задоволені роботою з Ксюшею. Ксюша долучилася до збору на антидронову рушницю. Кошти, які вона передала, це близько 2000 гривень, це виручені безпосередньо з продажу її, скажімо так, виробів, які вона робить на нас на центрі. Дівчата Жанна та Аня відвідують усі уроки, які проводить Ксенія. Говорять, що вироби, які виготовляють на майстер-класах, зазвичай дарують рідним та подругам. Ми сьогодні прийшли на майстер-клас по бісероплетінню. Цю цукерку, що ми робимо зараз, вона буде висіти на моїй ялинці вдома. Ксюша нам пояснює дуже добре, якщо в нас щось не виходить, вона підходить до нас, виправляє, каже, як правильно, і вироби виходять дуже прикольні. Мати Ксенії Тетяна розповідає, на жаль, дочка не з чуток знає, що таке війна. Тому після евакуації вона вирішила допомагати ЗСУ тим, чим може і що вміє. Мабуть, така наша доля – всім допомагати армії, щоб наблизити перемогу. Це було її самостійне особисте рішення, яке ми підтримали разом з батьком. Ми всіма способами, всією родиною допомагаємо, адже ми повинні повернутися додому. Ксенія плете патріотичні прикраси, брелоки, іграшки. Немало з них в образі тваринок. Дівчинка каже, що любить тварин. Від наслідків бомбардування загинула її собака та кицька. Розповідає, сумувала за ними. Але одна поціновувачка таланту маленької рукодільниці допомогла їй придбати песика, якого назвали Байрактаром. Коротко – Байрік. Жила я весь цей час, сумувавши за ними, але потім співачка Юлія Рознін допомогла відтворити мою мрію. І тепер в мене бігає чорний комочок шерсті вдома. Англійський кокер-спаніель, звати його Байрактар. Він допомагає мені не відчувати себе самотньо. Наталія Паляниця, Олександр Горішевський. Суспільне новини, Хмельницький.